Дорогі брати і сестри, вже третю добу Україна успішно обороняється, захищаючи свою свободу і своє майбутнє від тиранії, яку хоче нам нав'язати Путін. Ми можемо пишатися тим, що як народ гідно складаємо цей важкий іспит на громадянську духовну зрілість, на людяність. Ми захищаємо не лише себе, але й решту Європи та весь цивілізований світ від кривавих марень очільника Росії. У цій боротьбі найкращі сини та дочки України віддають своє життя. Гинуть від рук окупантів мирні мешканці. Сьогодні день спільної молитви за померлих. Ми згадуємо всіх, хто загинув від рук російського агресора. Царство Небесне їм, вічна пам'ять і слава. Україна і світ не забудуть злочинів, які чинили та продовжують чинити окупанти. Після перемоги обов'язково має відбутися Нюрнберг-2. Над тими прокремлівськими злодіями, які поставили людство на межу Третьої світової війни. В ці дні з особливою силою звучить наша молитва за Україну, за воїнів, за перемогу і мир. Ми просимо також Господнього благословення, мудрості та стійкості духу для нашого президента Володимира Зеленського, для керівників державної та місцевої влади, для всіх, на кому лежить тягар керування у ці темні часи. Найщиріша подяка нашим дипломатам, світовому українству та всім друзям у вільному світі, хто цілодобово діє, щоби зупинити агресора і повернути мир Україні. Сьогодні узгоджені чергові кроки з посилення санкцій для Росії та надання допомоги нашій державі. Закликаю лідерів вільного світу не зупинятися, робити все нові і нові кроки, доки агресор не буде змушений припинити свій злочин. Звертаюся до нашого духовенства. Там, де це можливо, організуйте читання псалтиря, акафістів, молебнів за воїнів та Україну. Нехай молитва не замовкає ані на мить. Також прошу постійно допомагати нашим військовослужбовцям, силам територіальної оборони, місцевим громадам перенести ці важкі дні. Частина України зараз перебуває під тимчасовою окупацією ворога. Тому благословляю духовенству діяти відповідно до обставин. Якщо можливо, звершувати богослужіння. Якщо ні, виконувати свій пастирський і громадянський обов'язок в інший спосіб. Завтра неділя про страшний суд. Це нагадування всім. Ніхто не уникне відповідальності. Праведні отримують винагороду, а грішники – вічні муки. Борімося, бо на нашому боці правда. Господь нас нагородить перемогою. Закликаю на весь український народ, на військо, на президента Боже благословення. Слава Ісусу Христу! Боже великий єдиний, нам Україну храни!